В цьому році для нас аграрна розписка зіграла досить велику важливу роль. Навесні це було додаткове джерело фінансування, що дало нам можливість закупити достатню кількість мінеральних добрив, інвестувати в техніку і все інше. Ми мали два види розписки, як фінансову, так і відповідно ж матеріальну. Насправді це оправдано. Самий короткий проміжок часу на збір документів, бистра видача цієї розписки. Насправді це сама спрощена система, яка може бути. Є домовленість з виробником, є домовленість з дистриб'ютором практично цієї продукції тут на місці. Збір документів і практично за 7 робочих днів ми отримали відповідну аграрну розписку.